Якісний флюс для паяння можна виготовити і в домашніх умовах, але важливо розуміти, що його ефективність буде залежати від вибору компонентів. Флюси найчастіше роблять для паяння електроніки або провідників чи дрібних металевих деталей. А взагалі, що таке флюс? Це речовина, яка, по-перше, очищає поверхню металу від оксидів, по-друге, полегшує змочування металу розплавленим припоєм, і, по-третє, зменшує розтікання припою і підвищує таким чином якість з'єднання. У цьому відео я покажу два рецепти флюсу. Перший простий і, можна сказати, м'який, а другий більш агресивний, але він потребує змивання після використання. Простий і досить популярний рецепт флюсу – це каніфоль плюс спирт. Причому спирт можна брати етиловий або ізопропіловий. Інгредієнтами є невеликий шматок каніфолі і спирт, бажано 95%. Каніфоль спочатку треба подрібнити, бажано на порошок, на пил. Для цього спочатку можна скористатися молотком чи будь-яким іншим предметом. Потім уже частково подрібнений накрити другим аркушем паперу, взяти скляну пляшку і прокатати як валиком його. За декілька прийомів ви отримаєте бажаний результат, бо каніфоль досить легко кришиться. Ну ось, майже готово, але можна ще трошечки покатати, щоб краще каніфоль розчинялася у спиртові. Мені трошки незручно, бо я одною рукою держу телефон, а другою подрібнюю. Ну ось, це вже краще. В такому вигляді можна пересипати каніфоль в якусь баночку. Баночку бажано з кришечкою брати, щоб потім можна було закрити і так побовтати. Ну тут я одною рукою не пересиплю, мені треба покласти телефон і пересипати. Тобто я за кадром пересиплю. Ну ось, готово. І тут стає питання, а скільки ж брати каніфолі, а скільки спирту? Якщо ви хочете рідкий флюс, то можна брати 1 до 1. А якщо більш густий, то треба 2 частини каніфолі і 1 частину спирту. Спирт, як бачите, я беру етиловий, 97%. Як я вже сказав, можна брати ізопропіловий. Ну ось, влив, тепер треба ретельно перемішати. За потреби все це можна дещо підігріти, а також можна закрити кришкою і побовтати. Але в мене легко все розчинилося, бо я роблю відносно рідкий флюс для пайки багатожильних кабелів. Оце був перший рецепт такого м'якого лагідного флюсу. А другий рецепт з додаванням хлориду цинку, тобто цинком хлор-2. Він використовується для більш сильних флюсів, для металів, які важче паяються, зокрема для латуні. Якщо додати цинкум хлор-2 у готовий каніфольно-спиртовий розчин, то виходить кислотний флюс, і він буде набагато агресивніший. Він краще видаляє оксиди, але може пошкодити, наприклад, друкованій платі або інші тонкі метали при тривалому контакті. Суміш буде активною лише поки спирт не випарується, а після висихання цинкум хлор-2 залишається як сухий порошок, який може викликати подальшу корозію. Отож, використовуйте дуже невелику кількість хлориду цинку, добре перемішуйте і наносьте точково на те місце, яке треба паяти, не змочуючи всю плату чи деталь. І після паяння обов'язково промийте спиртом місце пайки для видалення залишків хлориду цинку. А готовий флюс зручно упакувати в шприц на декілька мілілітрів або просто тримати в баночці і наносити, наприклад, пензликом. Ще раз скажу, що якщо немає особливої потреби, то використовуєте м'який флюс, який складається з каніфолі і спирту. А якщо провідник погано лудиться, то треба використати другий варіант більш агресивного флюсу з додатковим компонентом – хлоридом цинку. Ось у такому вигляді я використовую флюс, і на рік мені його цілком вистачає. Звичайно, можна використовувати і чистий хлорид цинку, наприклад, для пайки нержавіючої сталі. Можна використовувати також інші кислоти, наприклад, лимонну кислоту. Про це я розповім в окремому відео. А поки що дякую всім за перегляд, бажаю успіхів!